Посівні площі під кукурудзою в Україні сягають майже 3,5 мільйони гектарів. Це приблизно 14% ріллі. Хоча за останні 10 років посівні площі з кукурудзою збільшуються. В основному цю культуру аграрії вирощують на силос або зерно. Здавна кукурудза відігравала велику роль не лише у роботі аграріїв, а й українських селян. З її зерен готували чимало страв, починаючи від хліба і закінчуючи тим, що зараз називають попкорном. Із листя кукурудзи плели кошики та різні вироби для дому. Для вшанування цієї рослини в різних областях України традиційно влаштовують масштабні фестивалі. Останній провели 16 жовтня на полях товариства «Колосок-1» у селі Валява Чернівецької області. Під час заходу аграрії оглядали посіви гібридів кукурудзи та техніку. Після контрольного збору кукурудзи визначали, які сорти показали кращу врожайність та вологовіддачу. Такі семінари, переконаний агроном з Івано-Франківщини, це добра нагода побачити на власні очі розвиток різних гібридів, познайомитись з новинками і переконатись у їх ефективності. А для фірм-виробників насіння – можливість ще раз представити свою продукцію споживачам, почути від них відгуки та побажання. Ще раз я пересвідчуюся, що з кожним роком гібриди кукурудзу покращуються. І, звичайно, я зараз прийшов всю лінійку цю, виберу для себе, намітив ті гібриди, які я на слідуючий рік, наприклад, буду замовляти. Детальніше про те, як проходив фестиваль кукурудзи у Чернівецькій області, дивіться у програмі «Сільський календар» на телеканалі ТВ4.